Нетверезий господар собаки відмовлявся одягти намордник на пса і нацькував тварину на патрульних. Щоб захиститися від звинувачень, поліцейські опублікували відео з нагрудних камер копів, які опинилися в епіцентрі скандалу. Правоохоронцям довелося застосувати зброю, щоб знешкодити агресивного собаку. Не трогай собаку, одень на ошейник. Нагадаємо, інцидент стався у неділю у ванному провулку поблизу 10-ї станції Фонтано. Перехожі повідомили до поліції, що собака без намордника і повідка кидається на дітей, а її власник на це ніяк не реагує. За словами патрульних, коли вони приїхали на місце, чоловік відмовився заспокоїти свою тварину. Від пса довелося захищатися пістолетним вогнем. Пораненого собаку доставили до ветеринарної клініки, де прооперували і витягли 3 гумові кулі. Зоозахисники у свою чергу звинуватили патрульних у свавіллі та стверджують, що ті мали викликати спецслужбу відлову тварин, а не відкривати вогонь у громадському місці поблизу дитмайданчика. Відомо, що зоозахисники написали заяву на поліцейських з вимогою кримінального покарання.